Радіо UA Чикаго. Ми вчора про ЛГБТ говорили, давай продовжимо цю тематику, що там по ЛГБТ. Розпочнемо з цього, окей. І от, власне, влада міста зіткнулася з критикою, коли перед дітьми виступила драг-королева. Хто? Драг-королева. Драг-квін, як називають. Так, захід, слухайте, захід на честь місяця гордості в невеличкому містечку Віндхем в Мейні, штат, зіткнувся з критикою ще за кілька тижнів до свого початку. Жителі висловили обурення, що драг-квін і драг-вистава – це не те, що потрібно дітям. Організатори начебто прислухалися до думки батьків і скасували виступ. Однак в останній момент на захід прийшла драг-квін Лета Дікл і ошатно вбрана жінка танцювала і співала пісні. Лета вважає себе драг-королевою великих розмірів номер один у штаті Мен. Дорослі обурилися порушенням обіцянок з боку організаторів, і сама ж Лета заявила, що хотіла довести любов у цьому світі сильніше за ненависть. Знаєте, чому проблема полягає? В тому, що от представники таких меншин, вони подекуди переступають цю межу дозволено і нагліють. Це, м'яко кажучи, або, не знаю, думаю, що вони є особливі. Ніхто в тому світі не є особливий, ми всі однакові, ми всі рівні, різні, але рівні. І в жодному випадку не закликаю до зневаги, до поваги тільки, але в цьому випадку, коли ми говоримо за цю драг, так, драг-королева, ну, її ж не просили, її відмовили. Чому ти приходиш? Навіщо це? Проте протест? Проти чого протест? Для чого? Я не розумію. Ну, дивіться, це питання не до неї, це питання до організаторів, певне. Якби вони не хотіли, вони б не пустили. Ну, вони ж, але вони ж її відмовили, так? Але дивіться, навіть суть цієї новини ж і полягає в тому, що ЛГБТ-ком'юніті, в принципі, вони дуже відстоюють свої права насправді, але мене лякає те, що про це розповідають нав'язливо дітям, іменно нав'язливо. Тобто я розумію, що дітям по чуть-чуть потрібно делікатно розповідати, що є люди такі, є такі, тобто люди бувають різні. І зрозуміло, що, наприклад, в школі дитину можуть провести батьки, які в парі, там, одностатевому парі. Тобто, наприклад, чоловік і чоловік, або жінка і жінка. І діти повинні розуміти і розуміти, як відноситися адекватно, наприклад, до таких людей. Тобто, що отак, оці дівчинки чи хлопчика, отакі батьки, і це окей. Але, знову ж таки, трішечки дійсно переходять межу, і власне це якось ця вся інформація, вона нав'язливо подається дітям. І власне в дітей нестабільна психіка, і їм дітьми легко маніпулювати. Так. О, це дуже влучно. Тому, власне, дійсно, обурення в батьків я розумію. Обурення в батьків, обурення в нас, обурення всіх адекватних людей, які розуміють, що має бути повага, але не має бути нав'язливої думки, особливо для дітей, тому що діти це є невинні ні в чому створіння, якщо так можна сказати, і їм точно не можна вкладати свої якісь інтереси. Вони мають самі по собі природнім способом розвиватися, і ми виступаємо, напевно, за це. Рухаємося далі до наступної новини, вона не менш. Власне, так, про безпеку. Є інформація, що жінку ледь не викрили в Портленді, і, власне, там кількість злочинів у місті залишається високою. І от, власне, про що йде мова. 47-річна жінка стояла близько 2 години ночі на одній з вулиць міста, як раптом до неї під'їхав на автомобілі невідомий чоловік, запропонував підвести її, на що та погодилася. Ну, і, власне, жінка розповіла поліцейським, що щойно вона зібралася виходити, водій натиснув на газ. Вона побилася з чоловіком, який вдарив її по обличчю, але змогла вистрибнути з авто і зателефонувати в поліцію. Ну, як наслідок, слава Богу, цього чоловіка заарештувала поліція. Йому взагалі там, здається, довічне ув'язнення прогнозують. Але суть яка? Філософія яка? Не сідайте в чужі авто. Вночі, ще до незнайомої людини. Якщо це Uber або Lyft, тут я не знаю, бо знаєте, то нам колись бабці казали, дідусі, що не сідайте до чужих дяді і тьоті. І не розмовляйте з незнайомими людьми. Але у нас є Uber, Lyft, тоді давайте дивитися на ті зірочки, там, чи є 5, чи 4, чи хороші відгуки, і дійсно дбати про своє здоров'я, про свою безпеку, друзі. Це є дуже важливо. І поширювати свою геолокацію друзям, тому що це порада. І її також можна поширювати і слідкувати. І на якщо цих, ти пізно все ж таки їдеш, на цих корисних порадах, на цих чудових нотах, друзі. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.